Парламент України це найбільший в Європі бізнес-клуб. Перший день війни я в ахері від того, що я не військовий. Твоє відверто, хочеться вразити танк, хочеться знищити орка, хочеться на полі бою щось на полі бою щось зробити. І я пишу, і я чітко розумію: оцей текст точно 100% поставлять на Нюйорк Таймс після завтра. Не буде кави в Криму. Не буде кави в Маріуполі. Залученим до війни мають бути всі. Вітаю! Це плюс плюс подкаст. Я його ведучий Сергій Гнезділов, військовослужбовець 56-ї МБР. Це розмова з Єгором Фірсовим, яка декілька разів переносилась, скасовувалася, але нарешті вона відбувається. Єгор Фірсов багато відомий. Нашій аудиторії, але ми з ним ще раз поговоримо про його шлях, про його досвід військової служби, ким він був до армії, ким він планує бути після армії. Вітаю, Єгоре! Боже здоров'я радий, нарешті, що ми також дуже радий. Да. Я думав, що наша зустріч навіть не відбудеться, не відбудеться. тому що вони багато переносили з ним. ну на жаль, штурми, є штурми. То я зайнятий, то ти зайнятий. Нарешті ми зустрілись до 2014 року. Ти. Чимось займався, кимось був. Розкажи, будь ласка, про свій шлях. Та ти розумієш. Ти коли дивишся зараз на службу, дуже гарно підходить формулювання, яке ти сказав, що типу, ну, ти чимось займався. От, ти, так, ти так, після того, як ти послужив, ти озираєшся на свій шлях, і ти такий: ну, чимось ти займався. Ну, да? угу. в плані, ж, здається, що, ну, на жаль, мені здається, що займався ти. Не те, що не зрозуміло чим. Звичайно, зрозуміло, була місія своє метам і так далі, багато іншого. Але, звичайно, Збройні сили надають місію і зміст, і здається, що все інше воно було в твоєму Другоряд. житті. другорядне. Да, другорядне. І я, мені, я часто згадую цю історію. ну там Айфон, ти знаєш, видає інколи там минулі фотографії. І ти таки заходиш там, 5. Або Фейсбук, наприклад, події там, 5 mm -hmm. років, що робив, 10 mm -hmm. років, і такий. Дивишся на це і думаєш, ну, взагалі, чи це ти був у цьому житті? Ну, чим займався? До 14-го року там, був вчителем в школі, займався політикою, потім депутатство одне, депутатство, друге, mm -hmm. потім захист довкілля, екологічної інспекції, все решта, багато можна говорити. Але все таки, ось, напевно, най... Значуща для мене там посада і зайнятість, хоча я не військовий. І 24 лютого 2022 року я був дуже розгублений, тому що я розумів, що нічого з військової справи я не знаю. Воювати я хочу, але не вмію. А ось і це ну, дуже тиснуло на мене. Тому напевно, все, що було в, в житті, це зараз найбільше звичайна акцент. Угу. Друзі, разом з командою громадське ми робимо для вас цікавий та якісний контент. Підписуйся, став подобайку, поширь це відео у своїх соціальних мережах. Єгоре, перше депутатство, як це відбулось? Ви стали наймолодшим депутатом Верховної Ради того свого першого скликання. Та як воно відбулось і чому для вас це було важливо? Ти знаєш, повертаючись, напевно, до минулого війна витискає максимально всі спогади, особливо прив'язку до, до емоцій. Тому там розмірковуючи, там депутатство і все решта, це я буду зараз описувати це, як якби я там вимкнув фільм якийсь, подивився про когось, про себе. І ось таке сприйняття. А було це 2014-2012 рік, Янукович. При владі. А, партія Удар Віталія Кличка розгортає свою діяльність, і я в Донецькій області очолюю цю партію. А згадуючи ті події, я розумів, в якій навіть іншій країні ми жили, тому що там опозиційна діяльність, навіть провести мітинг в Донецьку, це було дуже-дуже важко. І було якось каркаломно, навіть героїчно, так? На ось і я очолив організацію цю і потрапив у список партії. Удар не пройшов одразу, але в 2014 році список почав рухатись. Там люди почали депутати інші займати свої посади. і Я так став, став депутатом. А окрім всього іншого, ти ще очолював автомайдан. В Донецьку, да, це було, і ми їздили автомайданом. Ще раз підкреслю, у Донецьку, тому що це не автомайдан Київський, де 200 машин, автівок приїхав. Ти такий крутий. Автомайдан в Донецьку це було там чотири автівки. Ось які приїздили до там, до Януковича у маєток в Донецьку. А ось, і ми там збирались, наприклад, в центрі, я якщо я не помиляюсь, вже забув ту центральну вулицю, де ми збирались. І тітушок, наприклад, і їхніх автівок було набагато більше, ніж автівок Автомайдану. Але той факт, що Автомайдан в Донецьку існує, є якісь сміливі люди, які зараз з вимогами поїдуть до Маєтку Януковича, звичайно, це була. Історія, ну скажімо так, новина всеукраїнська. Тому да, на автомайдан був він багато чого такого голосного зробив. Але це, звичайно, була дуже маленька організація. Це була маленька організація, але в цілому не можна сказати, що Донецьк того часу він був абсолютно таким проросійським в своїй більшості. Бо ми ж бачили відео, де люди виходили на Євромайдан в Донецьку, і Їх було багато. Насправді так, в диви, але в. Все ж таки скажу, що це була значна меншість. Угу. Тобто, активна значна. активна значна меншість. Ці люди були там, які виходили на Майдан. Ну вони там були всі Україні відомі зараз. Це я не знаю. Там і відомий Регівєт, який, на жаль, помер в там минулому ще, році помер. Там і багато інших людей, там академіки, кандидати наук, там юристи, активісти і так далі. Але все одно ну, це не було порівняти там з київським. Це було декілька сотень людей. Я не кажу, що всі інші були проросійсько налаштовані. А ось вони скоріше не розуміли Майдан або не підтримували у думках, не виходили на майдан, тому щоб не було там проблем і так далі. Бо Донеччина того часу це такий радянський союз, класичний, де була одна партія партія регіонів, все було підв'язано під неї. Бізнес, навчання, все решта. Якщо це ти не вписуєшся в цю конфігурацію, то в тебе будуть проблеми. А тоді ми були молоді. Наприклад, мені було там 20 чомусь років. Як Черчилль казав, що. Що по-справжньому сміливим може бути той, кому нічого втрачати. Ось нам тоді нічого було втрачати. Ми були студентами, бились просто за краще майбутнє своєї країни. Але ось, ну, щоб не обманювати нікого, все ж таки Донецький регіон. Це більшою мірою навіть не про російсько налаштовані громадяни, а про радянсько налаштовані. Вони як загублені, знаєш? Тобто вони навіть не підтримують там, там Росію Путіна. А, так. І Україну вони не підтримують. Вони не, не, не ідентифікують себе як українці, наприклад, і в Європу вони не хочуть. Вони просто хочуть хорошо жити. Хорошо жити, так. Да. От як було там раніше, що був достаток. Ну я просто це... з дещини, тому я приблизно ну, розумію. Про що, приблизно, про що, да. про що Хоча це, ментальність інша, одеська, але тим не менше, такий склад розуму, опосередкованість да. така, ми там. Да, десь десь, десь посередині. навіть інфантильність така, да. типу, та там все одно все на горі рішають. Ось такої, скажімо, от чому американці там цінують прям демократію? Демократію, да? це для них цінності. Uh -huh. От схід, ці цінності інколи навіть досі не розуміє. Тобто, що це таке? Демократія, балаган, сварки постійні, різні політичні партії там сваряться між собою. Вони не розуміють, що ну, глибини цієї цінності, да? і можливо навіть не хочуть розуміти. І Є єдиний інший момент, позитивний, що зараз інше покоління людей, які європейські спрямовані з іншими цінностями, стає більше, більше, нас всіх стає більше. Умовно, зараз, якщо б зараз був не те, що майдан, а умовно, там збори, якісь людей, які по цінностям підходять тобі, звичайно, було б тисячі і тисячі людей, але починалося ось такого малого. Перше депутатство, наймолодший депутат Верховної Ради, друге депутатство, теж ну, людина дуже молода, яка другий раз заходить в Верховну Раду, і ну, чудове політичне майбутнє попереду, здавалося б, чому це все закінчилось? І чи не соромно депутату Фірсову, ну, екс-депутату зараз так. за його політичне минуле? От диви, що-шо, що, але от якраз точно не соромно. Ну, Забігаючи на я думаю, що всі про це знають. Ну там хто хто не знає, я втратив мандат вперше за всю історію українського парламентаризму позбавили мандатів двох депутатів. Mm -hmm. А ось і якщо ПП повернутись туди, я по-інакшому б по звичайно не, не зробив. В парламенті на той час молодій людині було дуже-дуже важко, тому що тебе ніхто не сприймає, ти світоглядно інший. інший. На той час, я не знаю, як зараз, можливо, навіть погодяться зі мною, але на той час парламент України це найбільший в Європі бізнес-клуб. Де всі труть, у всіх різних корпорації, квоти, відкати, хтось сидить на тендерах, призначають міністрів і так далі. І коли ти заходиш і ти не вписуєшся в цю систему, починаєш підіймати якісь там, типу, питання для країни, ніби до країни, і, да, да. і всі інші. Так, от просто будь-які правильні питання тебе взагалі не чують. А потім, коли ти робиш це голосно, з тобою навіть перестають там розмовляти, спілкуватись, бо ти і народне тіло в цій системі. І я дуже радий, що я, я... не став частиною цієї системи, системи. як, як в... оцей свіжий огірок, який в банці з соленими огірками. Mm -hmm. І по-інакшому б я б не зробив. Я на той час почав підіймати ряд питань дуже критичних, показувати пальцем на тих, хто. Хто я знаю, там займається корупцією і так далі. А ось і ну вийшло так, як вийшло. Мене позбавили мандату, сказали до побачення. Навіть до побачення не сказали. Я прийшов, моя картка не працює. Навіть я з боєм прорвався у Верховну Раду, а виступив у Верховній Раді, сказав, що я про них думаю. А ось, на жаль, тоді, до речі, мій виступ був російською мовою. А ось, uh -huh. ну. І, ну. і, да, і інші, інші часи, інші я тоді трохи і нервував, і так далі. Інша а ось, ера, я б навіть ера, та, да, так. інша ера. Да. Ну а так, от, і все, і все і все закінчилось, і я дуже радий, що ось я зробив все, що тоді я міг. Я дуже сподівався на той час, підіймаючи ці питання, що нас буде ставати все більше, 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 як умовно кажучи, Майдан, коли ти вийшов 5 людей, потім 50, 500 і так далі. І таких депутатів світогляне встав мало б ставати більше. Але на жаль, не стало, але, але, да, але, на жаль, не стало. Все це продовжилось. Ну і це для мене перегорнута сторінка вже зрозумів. Потім у 2020 році вас призначають головою Державної екологічної інспекції, да. так? І на цій посаді ви там буквально протримали? <світ> протримався теж <ти> недовго. <світ> теж дуже недовго. <світ> да, <світ> <та>. <світ> в, в чому питання? Питання в тому, чому недовго? Ну, я відверто скажу, я досі не розумію, чому недовго. Єдине, я можу сказати, що за інспекцію мені теж не соромно. Вперше інспекція за всю історію її існування зробила, почала робити, не зробила, почала робити те, що вона має робити. Ми приходили до крупних корпорацій металургійного заводу в Маріуполі, якого зараз, на жаль, вже немає. Да. І, і, і до всіх інших, там і до теплогенерації, і так далі, а, і почали їх штрафувати на мільйони гривень. Ось вперше там металургійний комбінат Ілліча заплатив в бюджет України там більше 10 мільйонів гривень. Це малесенька частинка того, що вони а, там гу. мали на той час з зробити. Але до цього вони отримували штрафи в сотні або на тисячі гривень. Ну що це взагалі не співставно з тим, яку шкоду вони надавали. І я відверто думаю, що це пов'язано з цим. Це були дуже величезні баталії. Мені спалили автомобіль за мою діяльність. Я не пов'язую це саме з заводом. Були інші історії незаконною вирубкою лісу, боротьби з незаконним видобутком бурштину. А ось а, але отак, от я теж дізнався про своє звільнення з медіа. Що мене звільнили, намагався зв'язатись там з урядовцями, які були вище. Мені ніхто нічого не пояснив, і так воно теж все закінчилось. Починається повномасштабне вторгнення, і це була така прям топ-новина. Екс-депутат Верховної Ради Єгор Фірсов мобілізувався, дала в Збройних сил. Багато хто про це писав. Та я навіть не думаю, що це була прям топ-новина. Ну, я насправді думав... ну, особисто для мене це був якийсь такий сигнал того, що ну дивіться, ну насправді ну, якщо ти так говориш, це круто. Відверто угу. чому? Тому що я, коли мобілізовувався, я ще раз, перш перший день війни, я в Ахері. Від того, що я не військовий, я займався чим завгодно, але військової справи я не знаю. І ем, це мені було дуже складно, і були якісь люди, які давали мені сигнал. Якщо вони йшли у Збройні сили, то блін, ну. Ну, я чим гірший. Вони також, умовно, там, ми згадували з тобою до ефіру Казаріна, наприклад. Я відкриваю стрічку, там, наприклад, Казарін в військовій формі, там інші якісь там, Шабунін і так далі. Ну, Тобто є якісь публічні люди, які також не були військовими, але вони з'явилися в Збройних силах. Так само я не хочу сказати, що це мене змусило, але це був сигнал. От, якщо ти кажеш, що це для тебе був непоганий mm -hmm. сигнал, я думаю, що це насправді непогано. Тому що мені здається, що оцей весь вал, скажімо так, проактивних людей, еліти, він був як якийсь ланцюг. Один пішов, піддягнув іншого, інший подивився, і оце, оце все. Ішло така гурбу це показало таку згуртовану націю, да, яка пішла да, воювати, да, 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 да. Проактивно, як людей, які вчились просто на ходу, а на ходу треба було вчитись. І зараз нас війна змушує відкривати підручники історії за сьомий клас і вчити раді раді як розповсюджуються радіохвилі, як вони функціонують і так далі. Це звичайно всіх нас змусило. Бути військовими, подивитися, що це автомат, це артилерія, це, це треба бути дотичним. Треба кожен день відкривати Ютуб, дивитись, вчитись і ну, приносити користь, звичайно, війську. Ти мобілізувався як солдат, правильно? Так. Да. Як солдат, зараз ти на сержантській посаді, нарешті отримав сержантське звання. Да. Розкажи про те, ну, наскільки ти виріс. Тобто, ти прийшов і знав, що це автомат, і от треба стріляти. Зараз я відкриваю твою сторінку, і це щось надзвичайне, тому що більшість таких професійних військових вони не можуть похвалитись тим, чи можеш похвалитись ти твій підрозділ. Вони не можуть показати, що от ми там за сьогодні в Авдівці 10 танків, наприклад, там знищили. Ти твій підрозділ можеш це зробити. От розкажи про оце, про це зростання, та і про те, що дійсно. Ну, не можна підготуватись, як я говорив теж з одним гостем подкасту, не можна морально підготуватись до того, що тебе завтра будуть вбивати. Mm -hmm. Це треба прийти, mm -hmm. це треба прожити, mm -hmm. та прийняти, прийняти mm -hmm. і жити далі з цим. Mm -hmm. да, це абсолютно правда. Ти сказав про 10 танків за сьогодні, і ще не досягли цього рівня. <раганого>, no. Прагнемо цього. Але я тобі скажу, що так, що а, я колись розмовляв з минулим. Міністром оборони ще в часи свого депутатства, і я так скромно прийшов, кажу: Ну там, ось я там чого не знаю, в мене немає досвіду. А він каже: хлопче, те, що в тебе немає досвіду, це може бути і твоєю перевагою. І я так не дуже глибоко оцінив його цю думку. Але зараз я вважаю, що так. Да. Дуже знадобилось те, що ти був як білий лист аркушу. І ти не пішов по шляху доктрин радянських радянських книжок, і саме радянських книжок, тому що я зараз, наприклад, в мене є час. Я шукаю в інтернеті якісь українські книжки mm -hmm. на військову тематику. Я не можу їх знайти, тому що їх дуже дуже мало наукових робіт, умовно кажучи, де там рівень полковника описує щось. Ось до чого він прийшов. А більшість літератури всього і школи, і концепції це Радянщина. І Радянщина, звичайно, знає, що таке дрони, новітні технології і так далі. І ось щоб знайти себе, як, в принципі, більшість хлопців в моєму підрозділі, це люди, які себе шукали в підрозділі. Тобто, вони прийшли. Вони там хтось стояв на воротах з автоматом, хтось просто був водієм. Амбіції були колосальні, ніби ти і дружиш з головою. І, і що треба робити щось, щоб зробити більший, більший вклад в перемогу. Тому що, ну відверто, ким би ти не служив, давай відверто. Хочеться вразити танк, хочеться знищити орка, хочеться на полі бою щось, на полі бою щось зробити. Я тікатись можна, ні, в цій Та, програмі. Так. У нас Я... Ввести... На початку служби крепко отримував ПІЗД. Що я маю на увазі? Там, умовно там, ми приїхали під Бахмут там, з однією функцією. Ну, ти посиділи під монометним обстрілом. Дуже гучно, дуже страшно перші дні. І ти розумієш, що ти твоє перебування, воно фактично нічого не змінило. І не зрозуміло, якщо була штурмова атака після мінометного обстрілу, б ти зміг, наприклад, зробити, да, не розгубився чи ти. І я, ми почали думати прямо якісь каркаломні історії. Навіть розповім, які я зібрав хлопців. Покровську це було, і кажу, слухайте. Ну така історія: щось щось треба треба вигадувати. Ну ми не можемо так далі існувати. Артем запропонував купити китайську собаку електронну. Яка, ну якщо знає, реклама китайська собака, вона там біжить як жива собака, тільки електронна. Mm -hmm. Наш пивогувати її вибухівкою, зробити це як наземний дрон, і щоб вона прийшла на позиції ворожі і там, нати... mm -hmm. розірвалась. Да. Mm -hmm. І отак, от отак, ми почали вигадувати щось креативне. і при... Прийшли до теми дронів. Десь ще більше року тому я вперше побачив цей дрон, який може нести вибухівку. Я дуже загорівся цим, тому що я повірив, що саме це може змінити хід війни. Потім було б дуже багато подій. Я вперше взяв цей дрон, приїхав до себе і Тут треба віддати належне, що як комбриг мене підтримав і сказав, що тобі потрібно вперед. Давай, щоб ця штука летіла і прилетіла в умовно ворожий бліндаж. Інші підрозділи в це не вірили. Всі сміялись: типу, о, що це таке? Типу, як ти, як ти там, і давай задавати якісь купу питань, на які я не маю відповіді. Ну, тому що я, я не знаю, як це зробити. Я кажу: ось от, от є дрон, давайте разом придумаємо, що сюди краще прикріпити, як пролетіти там і так далі. І багато навіть комбати не вірили, що це реально, реально да. Ну а зараз деякі комбати мені телефонують і кажуть, горе, допоможи, треба налаштувати ось там чистоти, як навчити облетіти ворот ворожі Лепо навчити людей. Там ну і багато звичайно питань. В це повірили. Да. І це якраз та історія. Знаєш, там я не запам'ятаю звідти це, коли там кажуть спочатку, сте тебе сміються, потім там не вірять, потім щось ще, а потім, типу, визнають твою правоту. Ось да, ось в мене в підрозділі була саме така історія, що було важко, але тим не менш зараз ми літаємо, б'ємо багато техніки, багато піхоти. І я, звичайно, дуже задоволений, що так склалось. Ну, добре, що ви почали експериментувати саме з дронами, бо в нас, наприклад, експерименти були б там давайте їх штурманем. У нас був такий досвід, давайте їх штурманем. Ти знаєш, в чому історія? Якщо б я, наприклад, до цього, я розумію, що це і це нас насправді так, якщо б я до цього в, там, до війни був якимось штурмовиком або щось угу. таке, нас, знаєш, ти на полі бою, в армії, наприклад, тебе тягне звичайно туди, що ти більш-менш вмієш. Тому що ну, не тягне туди, де, де, де немає ніякої цікавості і так далі. І, звичайно, якщо, умовно кажучи, командир там, не знає, що таке дрон, а знає, що таке штурм, його тягне, як, як це завжди було, піти, вибити ворога з позиції і, і взяти позиції штурмом. І оця інколи зашореність минулого, вона підрозділам часто заважає знання минулого і навіть. По-перше, новий підрозділ це і сили, батарейка твоя внутрішня, пауербенк твій, і нові підходи. Старі, при всій повазі для всіх хлопців, які пройшли 14-й рік, інші війни і так далі. Інколи ці знання можуть заважати. заважати да. Коли ці старі карти, умовно кажучи, все, війна ця дуже багато чого змінила. От ми буквально нещодавно були на позиціях. А троє нас було, і ми щось ну, займали свою справою і спілкувались. І згадували історію, як раніше працював розвідник. Тобто йому треба було кудись пробратись у сіру зону, взяти там, я не знаю, якийсь бінокль, взяти олівець, бумажку, роз, роз, це, це розчертити, да, повернутись, розказати зі своїх слів командуванню, що він бачив, і так далі. Зараз цього вже немає. І а, коли один хлопець розповідав це, інший, там, який на матрасі літає на матріксі, він каже: та ну, типу, та коли це було? Типу, за часів Другої світової війни. А ми йому кажемо, чувак, це було ще декілька років тому. Розумієш? -рік. Тобто, в його, а, як нового бійця, в його в світогляді, Таке відсутня, враження, що така, це да. завжди було, да. А насправді ця історія це ось там минулий рік, так, цей так, рік, так. все і до цього там навіть я знаю, я спілкувався там 16-17 рік. Ну, був якийсь дрон на одну бригаду, так. і щось їм трошечки робили, намагались там керувати, але це не було точно мінстрімом якимось. Так. І розумілістю, що дрони вирішують, це база, це майбутнє. Я взагалі, якщо чесно, навіть не розумію, як вони воювали без дронів. Ну не було такої активної війни. Тому що я в 19-му підписав контракт. Стояння було. було, Але я, наприклад, не знаю, як, умовно кажучи, я не розумію, як була Гаубиця, наприклад, от була ціль 15 кілометрів. Ось як вони наводились, коригувались і потрапляли по цілі. Ось ну, я розумію, що якось вони це робили. Да там якось. Але ось яка від цього була ефективність, ну мені важко сказати. Розвідка може якась була. Чесно не знаю. Ну можливо, я да, да, да. Я коли прийшов, вже були дрони, їх дійсно було мало, але і стріляли ну, в порівнянні з зараз. Погоджуюся, сто відсотків. Погоджуюсь. Дуже да, мало. 100 погоджуюсь да. Да, да. І для того, щоб дали дозвіл на вистріл, це ж да, не да. поставить тоді. Якщо згадаєш, була ж історія взагалі, ось що я не зрозумів цього. Коли розведення техніки було uh -huh. і було зрозуміло, що є якась зона, навіть 10 кілометрів ти виїхав і все, нічого не прилетить сюди, uh -huh. тому що не достріли. Uh -huh. А зараз, звичайно, ну ніде не можна почуватися в безпеці, місця. тому що якщо не артилерія, то ланцет, умовно кажучи, дрон далекобійний. Якщо не ця тема, то ракета. Вон, вон нещодавно була історія, що ми приїхали з позиції. Приїхали з позиції в одне в, тилових, в тилове місто і туди прилетіло там буквально в 100-100 метрах від нас, там С-300 декілька штук. І виявилось так, що нам на позиціях було легше в той день, ніж в тилу, там за 40 кілометрів від лінії фронту, де було ну, набагато гаряче, ніж безпосередньо на лінії бою. Ти нещодавно. Дописав книгу і видав її в окопах Нью-Йорку. Розкажи про що вона? Ти кажеш, що писав її для знайомих і друзів, mm -hmm. але вона далеко вже не для знайомих і друзів, і весь тираж вже розкупили майже. Е да. Мають додрукувати, як я розумію, я купив, да. вона лежить, ще да. не читав. Мене да, да. завжди так я там їду на букфорум, якщо в мене виходить. Я набрав 10 книжок, і вони там рік да, лежать. Да, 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 да. На жаль, немає часу читати, да. але впевнений, книга хороша, і ти можеш кратко роз розповісти. Да, Історія була наступна. Я спочатку війни, коли приєднався до Збройних сил, також думав, чим я можу бути корисним. І подумав, що ну, треба писати статті. А багато людей. А в тому числі за кордоном не розумієш, що таке сучасна війна. Я взагалі навіть хочу сказати, що мені здається, що і більшість людей в країні зараз не розуміє, що таке сучасна навіть війна. Да, вони зараз, наприклад, бачать наше інтерв'ю і думають: чуваки, ви точно військові? Чого ви тоді не в окопах? Для них війна це історія, коли ти. Або штурмуєш штурмом звинтівкою, або сидиш, стар, сторожиш позиції. Все решта це, — це не війна. Mm -hmm. Вони не розуміють, що ми, умовно кажучи, з тобою могли сьогодні виїхати з позиції. Так дійсно було в цих штанях, в цій кофті. Mm -hmm. Я був буквально ось на позиціях. І е, люди скрізь не розуміють сучасних викликів війни. Я почав про це писати і писати на західну аудиторію. От я від... mm -hmm. доставав телефон. Писав у нотатках, що проходилось за сьогоднішній день. І я пишу, і я чітко розумію: оцей текст точно 100% поставлять на Нью-Йорк Таймс. Uh -huh. Ну, тому що він, він живий, я викладаю uh -huh. туди всього себе. І так і відбувалося друкований Нью-Йорк Таймс. Перша шпальта. Перші прізвища автора моє угу. ось безпосередньо це був перший текст мій з Авдіївки. І пішло там Вашингтон Пост, Політико, знову Нью-Йорк Таймс, так далі. Я вирішив, це було англійською. Все, я вирішив все це зробити українською і викласти в такій збірці, назвав її в окопах Нью-Йорка. Uh -huh. А ось я, звичайно не писав там прям в окопах Нью-Йорка. Все це люди часто запитують: о, коли в тебе є час книги писати, вони не розуміють, що ти їдеш по дорозі, яка прострілюється, хвилюєшся, якось треба відволіктись в тебе. Пітні пітніють ладоні. і таки достаєш телефон, і зараз ми їдемо. І отак сформувався сформи... цей текст. Я той, так да. часто на Фейсбук пишу. Теж, ну та, ти просто та, да, ти та, друкуєш та, навіть та, без інтернету, та, а потім викладаєш. Та. І ну багато хто не розуміє, що от на Казарін, до речі, і... я преклоняюсь під його. Перед його Те творчістю я, да. я його фанат. Він каже, я якось з ним зустрівся, був у відпустці в Києві, і він каже, що я вважаю, що всередині нас живе ну з тих ще часів. А ось. І коли є якийсь стрес, обіз'яна ця оживає. І він каже, що я намагаюсь приглушити свою обіз'яну, мавку і. Абстрагуватись, привести до, до, до якогось до людини себе і починати писати. А я зрозумів, що коли я людина, я не можу писати, я маю повернутися туди до обіцянки і писати на оцих всіх інстинктах, що відбувається, твої страхи, страхи твоїх братів або навпаки спокій. І коли там йде бій, мінометний обстріл, умовно кажучи, і виявляється якийсь хлопець-командир, взагалі такий пофігіс. І тебе, тебе це, звичайно, надихає його енергетика. Uh -huh. І ти там якийсь час там, описав цю історію там, на декілька абзаців. Отак, в принципі, сформувалася книжка. Я переклав її, роздрукував, і ось зараз ось вже, вона живе. вже майже три тисячі примірників розпродані. Да, uh -huh. да. Буде новий наклад? Ну, я думаю, да, можна можна да, я думаю, так. Друзі, плюс плюс подкаст збирає на -дрон для 56-ї бригади. Посилання на збір в описі. Добре. Після війни давай поговоримо трішки про після війни, та, тому що це теж важливо. Я впевнений, що. Війни вони не тривають там 100 років ну, і дивили, зараз... є, є в історії історичні <свист> є, війни. Да. Є, але ж вона теж там була не, не прям 100 років воювали <свист> <вони> там періодами. <свист> <свист> і все ж таки я вірю в те, що війна закінчиться за нашого життя, і нам потрібно буде відбудовувати країну. І в тому числі доведеться людям, які зараз знаходяться у війську, повертатись в тому числі і в політичну складову цієї країни. Що ти думаєш про повернення до політики і чи готовий до нього, чи вважаєш ти, що це необхідно робити, і готовий брати на себе знову таку відповідальність, яку брав тоді? М -м, відверто тобі скажу. Ти до речі, ми до ефіру з тобою частково про це говорили. Ось віриш, взагалі не думаю про це. Uh -huh. Ось просто взагалі. Плани мої це виключно на завтра. От я знаю, як я проведу uh -huh. завтра свій день. На ось так. максимум, якась стратегія, що нам треба, ось зараз ми маємо отримати військово-облікову спеціальність. Угу. Бо всі прийшли хто документоводом, хто, хто ще кимось, а ми вже літаємо на дронах, і щоб нас не забрали, витягнули кудись, маємо отримати цю спеціальність і так далі. От є якісь моменти там на тиждень, вперед, на два. Що буде далі, я не знаю. Я відверто тобі скажу: я не пісимист, але я зараз не бачу. Ну, якогось державної стратегії? — Ну, не те, що навіть державної стратегії. Це, це і так і зрозуміло. Ну, що війна закінчиться через місяць, через я не кажу про місяць. Ну, А чи ти зрозумієш, що ти ж казав, що я починав службу в Авдіївці в травні позаминулого року. Тоді Авдіївка була дуже гарячою, і мені здавалося, що я потрапив в таке пекло. Скрізь літає, скрізь виходи, скрізь приходи. Давай порівняємо зараз з Авдіївкою. Те, що було, це було просто курорт. Пройшло майже два роки. Ситуація погіршилася значно. Я не кажу, що вона буде скрізь погіршуватися. Я просто для себе усвідомлюю, що ця війна це війна на виснаження. Війна на виснаження вони такі. Що гірше, гірше, гірше настрій, гірше енергії, менше ресурсів, менше мотивації, навіть менше. Але задача просто триматись це також задача. І ну, я не просто я не, не хочу фантазувати, там я буду балотуватись кудись і так далі. До цього треба дожити, добути. Вистрадати це все, тому що ну, я не вірю в вибори. Ось зараз, умовно кажучи. Тобто, все за все за наше майбутнє, от воно зараз залежить все від нас, від нас з тобою, від тих, хто дивиться, від всієї країни. Я трішки не про це. Да, я, ну... я про те, що е, багато людей, яких я знав, які да. дійсно достойні да. були б, якби вони. Дійсно приймали свого часу таке рішення, а не казали, що ми там будемо активістами і не будемо туди лізти, так да. і вони дійсно були класними активістами. Більшість з них я там вже поховав, наприклад, які були достойні бути депутатами Верховної Ради і трансформувати цю країну. Вони відсторонились, чи є в тебе, як в екс-депутата, оце відсторонення, що я точно туди не полізу і я точно не буду Дивись, цим займатися? Відверто, відверто є. Ну no, відверто є. Умовно кажучи, завтра наша перемога. Uh -huh. Після завтра, я не знаю, там вибори формування уряду і uh -huh. так далі, і тобі пропонують щось. Я не можу сказати, що я скажу, так, да, круто, я так цього прагнув. Я взагалі слухай, ну в моєму житті я я просто вже напевно був депутатом. І я знаю, що це таке. в мене немає якогось там сверх якихось амбіцій знову стати втретє депутатом чи щось очолити і так далі. Я не впевнений. Ну, є твоє життя, твої хобі, родина і все решта. І відверто держслужба, якщо ми говоримо, як вона має бути, це також каторга. Ти пашеш, в тебе плюють, тебе б'ють там конкуренти, корупціонери і все решта. І навіть активісти. І навіть активісти. І по і того тобі ніхто не піде, прийде і скаже, друже, дякую, ти красавчик. Там, та, та, та. Ну, можливо, хтось навіть і скаже, але це все одно не. Ото. Тому це скоріше ну, про хронічну таку, ем, ну, втомився, та? що хочеться, можливо, пожити для себе да, трішки. Да, да, от 100% відпочити від цього всього. Мені хлопці в підрозділі кажуть: слухай, а де ти там відпочивав? Ти був там. Там, в Азії, наприклад, ти був? я кажу: слухай, ну мої всі поїздки за, за кордон, там, Європа, наприклад, це було чисто робочі поїздки. А робочі, що таке робоча поїздка? Це як футболіст приїжджає, він ніби там і був там, Мадрид, Мілан, але бачить тільки футбольне поле там, і якусь базу тренувальну, і все. А ось, і, і так само і тут. І я так згадую, і я особливо ніде не ні був. Там ну, був так. колись один раз в е, Греції на відпочинку. Мріяв звозити батька на відпочинок. Почалась війна, плани не вдалися. І, звичайно, дійсно хочеться пожити для себе. Відверто хочу сказати, не буду лукавити, е, і війна також томлює. Інколи, знаєш, як этот, знову ж таки в айфоні там енергозберігаючий режим, коли червона вже ти натискаєш угу. на це, щоб етед, економиш цю енергію. Спочатку це було там неспання вночі, купа енергії, ніби ти пігулок якихось наївся, тебе розпирає прям адреналін, якась навіть ейфорія. Ну, в мене принаймні так було. Mm -hmm. Зараз важче. Тому майбутнє це важка розмова про майбутнє. А в цілому, яке бачення завтра? Ну, В цілому, яке бачення завтра? От завтра я прокинусь. І ми будемо готуватись до наступної операції, до нічних польотів. Uh -huh. В нас передопераційна... ну я так переконав хлопців, що знову ж таки, що таке війна. Да? Uh -huh. Людям здається, що ти постійно сидиш в окопах. Може для когось так і є. Я не сперечаюся, але тим не менш в нас є спеціальна лабораторія вже. Вона трошки умовно схожа на це. у нас грає музичка. Ми можемо навіть собі замовити смачну їжу. і Ми готуємося до операції: налаштування дронів, карти, як ми будемо заходити, куди ми будемо летіти, пошук цілий і так далі. Ось моє завтрашній день. Післязавтра буде приблизно таке ж саме. І після післязавтра буде приблизно таке ж саме, якщо щось, щось щось не зміниться. Я можливо навмисно не хочу знаєш себе дражнити якимось там цукеркою перед носом, тому що я розумію, що ну, війна це надовго. Завтра вона не закінчиться, і треба працювати, працювати і працювати. Пан президент буквально вчора заявив про створення нового роду військ. Да. Е да. Чув, да? Чув да, да. що зараз безпілотні системи будуть прям окремим родом військ. Да. З тобою не комунікували, не пропонували якогось можливого підвищення, можливо, якогось кар'єрного зростання в цьому секторі і в цьому напрямку. Ні, не комунікували, не пропонували. Але я підтримую цю ідею. БПЛА має бути новим окремим родом військ. Я думаю, ти без мене краще знаєш. Часто навіть виникають конфлікти на цьому питанні, часто командири Костійно. не розуміють ролі БПЛА. Хоча зараз я б сказав, що це взагалі основа. Що робить ворог, коригування вогню, точне враження і так далі. Це все БПЛА. А ось, і оцей мізандестендинг між один одним, він звичайно дуже помітний. Інколи навіть теж не таємниці. Часто бувають конфлікти між умовно там артилерією і ударними БПЛА, тому що артилерія тягне на себе. Отомовно є Мавік. Кому він буде допомагати? Ударний БПЛА чи артилерії, так? і в цьому також є певні конфлікти. Ось щоб щоб їх не було, скоріше треба робити окремий рід військ. БПЛАшний. Люди навіть ще не усвідомлюють, скільки це десятки тисяч людей, які опанували важку науку. Що таке телеметрія, тріангуляція, радіохвиля, частоти і так далі. Ці люди до цього не знали, можливо, зовсім нічого. Зараз їхній левел дуже високий. Тобто вони можуть взяти дрон, перепаяти його, вставити туди іншу камеру. Все, все це налаштувати. Знання, звичайно, колосальні. Це для країни. Я вважаю, що суттєво прям Оксфорд для країни. Ця війна, на жаль, це, це страшна річ, але багато людей в цьому плані дуже дуже виросли. І я до чого. Саме їм хто зріс, треба давати ті самі, як це ну, соціальні ліфти, забрати їх до генштабів, до інших штабів, до спеціальних лабораторій, підтягати до учебок, щоб вони масштабували, масштабували, масштабували. Ми можемо бути найтехнологічнішою армією в світі. Навіть ще більш технологічно, ніж Ізраїль, тому що в них супротивник набагато слабший і багато речей. У нас зараз проходять каркаломні речі, які люди, я переконаний, навіть не усвідомлюють. Тобто сотні підприємців, які виготовляють дрони різних типів і різної складності. І я переконаний, що ці дрони будуть використовувати в війнах. Іншого нікуди ми не дінемося. Світ також суттєво не зміниться, війни будуть і так далі. Це будуть наші дрони, наша безпека і так далі. А ось, і звичайно, тенденція у цьому, що зробили окремий рік військ, вона правильна. Далі треба буде просто це правильно модерувати. У нас, звичайно, в державі бувають складності, що в нас ця модерація проходить не найкращим рівнем цей менеджмент. Але. В той же час, не дивлячись на й позитивні речі, да. є негативна є річ. Негативна. негативна річ, на мою думку, полягає в тому, що пан президент він не може, врешті-решт, вийти і розпочати цю серйозну дорослу розмову про мобілізацію з громадянами. Він не може вийти і сказати, що шановні, є певна частка людей, яка добровільно на початку вторгнення стала до лав збройних да. сил, захищала тривалий час цю країну. Да. Втомились yeah. багато хто частково непридатний через поранення. Цих людей треба міняти, їм треба дати можливість все ж таки демобілізуватись, можливо, або хоча б якийсь час перепочити, побути з сім'ями, бо сім'ї вже просто забули, як виглядають там їхні батьки, їхні брати. Та? І як на мою думку, то це дуже серйозна і несправедлива річ. Це прям дискримінація людини, яка стала до лав ЗСУ, yeah. і в той же час якесь. Заохочення ухилянта до ще більш ухилянських да, дій, да, да. ми ж бачимо, що немає якоїсь серйозної відповідальності для людей, які йдуть в СЗЧ. У нас, якщо позбирати СЗЧ-шників, які там добро ну, пішли собі в СЗЧ, та можна реально таку ж кількість людей, яка зараз є в армії, реально ще одну армію просто ну, ну не знаю статистику, але думаю, Статистика що Статистика величезна просто, що немало, так. Да. А... Саме ця історія, вона, звичайно, може зробити суперсистемну помилку в державі, що будуть величезні проблеми. Що я маю на увазі? А, умовно кажучи, приїздить службовець, який роками служив угу. напередку. Він приїздить, бачить сусідів. Перший сусід відкасив від армії, добудував собі в будинку другий поверх. Другий там однокласник Петро. Працював в якійсь адміністрації вже їздить там на Audi якийсь. І цей хлопець, який прийшов з армії, він починає дивитись, що. Ну, Шолох що в цій історії. Що він, в... він да, що і нічого в країні за цей час не змінилося. А він цей час сидив в окопі і сподівався, що там йдуть реформи, там про нього подбають, зроблять йому все можливе, щоб. Щоб його життя стало кращим, життя його дітей, родини стало кращим, і так далі. І оця історія: отут перший момент, дуже хибна помилка теми, що прийдуть хлопці, вони наведуть порядок. Хлопці не наведуть порядок, бо вони втомлені, їм треба відпочити. Другий момент хлопці будуть дуже злі, якщо вони побачать, що до цього порядок ніхто не наводив. І це прям може призвести до. Ну, я не можу, ну, до... до соціальних конфліктів. Да, до соціальних конфліктів. -побутових конфліктів. Да. 100%, так. да. Треба вийти всім і сказати, друзі. Залученим до війни мають бути всі. І, можливо, воювати також доведеться всім в той чи інший спосіб. Скільки пробудеться війна, не зрозуміло. Будь ласка. Отримуйте свою військово-облікову спеціальність. А в армії, знову ж таки, ти краще за мене, і аудиторія, наша військова теж знає, що спеціальності всі дуже важливі. Ми шукаємо собі і документавода, якого ми можемо знайти, і техніка, який навіть, можливо, ворога не побачить в очі, а буде сидіти паяти ці дрони. І я не знаю, і, і прес-офіцера. Все, що хто і хто вміє ремонтувати машини, робити, будувати ці захисні споруди і так далі, потрібні всі. І людям, всім зараз треба іншим вчитись, навіть в тому числі і жінкам. Іншого варіанту просто довести до людей, що іншого варіанту в нас немає. Або ми програємо, капітулюємо. У нас багато полонених, в нас багато вбитих ще набагато більше, ніж є. Ми капітулювали, ми програли. Не факт, що навіть є Україна як Україна, або ми продовжуємо битись знову ж таки, налаштуючи, налаштовуючи себе на те, що це війна на виснаження: що післязавтра не буде кави в Криму, не буде кави в Маріуполі. Вона колись буде. Але, але, після але, але, але не після завтра. Я думаю, що ця історія, до речі, дуже сильно людей демотивувала. Всі подумали, я пам'ятаю цю історію як контрнаступ. Отут недалеко, на, у Костянтинівській заправці, я заїжджав за ходогом, і е продавчиня мене така. А ну, що скоро? там, да, скоро ж все там, ура, ура, скоро ж контрнаступ. А ти розуміючи, що відбувається на полі бою, розумієш, що це не історія, а ура, контрнаступ, всі там. Ти розумієш. Що ворога ти з автоматом навіть не бачив, він з лопатою. А якщо він з лопатою, він закопується і брати його позицію буде набагато важче. І кожен день ти піднімаєш свій коптер, бачиш, як вони накопались там, зробили ці позиції більше, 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 і ти розумієш тенденцію, куди воно йде. І, звичайно, люди всі думали, а клас, я зараз Харків, Херсон, далі підемо і там, до Ростова дійдемо. А воно виявилось зовсім не так. Тому ось це налаштування правильно треба себе налаштувати. Ось я не йшов в армію. Я одразу кажу, що я налаштовував себе. Що армія це дуже дуже важко. І напевно найемоційніші речі в моєму житті проходили на службі, і найскладніші речі також вони проходили на службі. І проблема з державною комунікацією, цією що людей готували до контрнаступу. До того, що скоро, дуже скоро закінчимо війну. Да. Вона вилилась в те, що зараз реально суспільство демотивоване цими всіма да. історіями. Бо, як їм казала, влада, так не вийшло. Да. І сьогодні влада знов продовжує цей шлейф, того, що ну, трішки потерпіть, трішки там, і якось це да. воно і та й буде, да. трішки ще і НАТО зайде, і трішки і НАТО поможе. А. Чомусь не говорять про те, що у нас немає альтернативи введення цієї війни. Тобто дійсно багато хто каже там навіть з пропагандистів, що а, ну, а стільки людей, стільки краї... українців там загинуло, стільки військових загинуло, але ж не загинуло більше, ніж там під час голодомору умовного. Да. Не загинуло там більше, ніж в Бучі, коли розстрілювали там все е чоловіче да. населення. Чому так не комунікується? От в чому біда і проблема. Так, да, я погоджуюсь. Ну, з, з іншого боку, розумієш, я роз, десь розумію і, скажімо там, умовно, уряд, командування і так далі, тому що вони мислять, умовно кажучи, там, як, як я казав, на день на, на завтра. Да? Угу. О що завтра, давайте вийдемо і так далі. А що там буде через тиждень, незрозуміло. Але все ж таки, да, суспільству треба говорити максимально правду. Пропаганда, звичайно, потрібна під час війни. Але ну, люди просто бачать нестиковки і починають розчаровуватись. Починають. Я навіть бачу, що суспільство зараз в певному не те, що навіть стресі. Воно в такій паніці в страху, депресії. Величай, в депресії, в глибокій, в глибокій депресії. Я навіть бачу, як зараз обстрілює ворог ракетами. Я аналізую точки, куди прилітаю, і розумію, що тактики взагалі ніякої немає. Тактика є єдина: терор для того, щоб залякати. Зараз, навіть більше, того, я відверто зізнаюсь, я інколи сиджу в Тіктоці. І в Тіктоці починаються вкидувати історії відверто фейкові. Там заява залужного, фейку. Причому відверто фейкова не відрізниш навіть якась бабуся, умовно кажучи, легко може сказати, що це ну це ж залужний взяв і записав заяви президента і так далі. І всі вони дуже, дуже емоційні. Щоб, щоб людей ще більше налякати, ще більше. А а я добре знаю, тому що я потрапляв в цей всю пастку. 24 лютого, коли ти в паніці, коли ти в страху, ти готовий на будь-що, аби припинити це жахіття. І ось люди замість того, щоб. Або навіть влада повинна приборкати страх людей за рахунок того, що люди мають рухатись. У кожного має бути своя своя задача, своя функція. І коли навіть, я не знаю, там, бабуся дідусь, будь-хто наляканий. Почне потроху бути дотичним до Збройних сил, не знаю, плести військові сітки, допомагати з БПЛА, там десь чергувати і так далі, отримувати військово-облікову спеціальність. В них буде зайнятість, і вони цей стрес набагато легше, е легше подолають. І от головна, головне завдання: от як ми були 24 лютого, всією нацією і дивились один на одного, підпитувалися цією енергією, Зараз треба намагатись Долучати, долучати і залучати. Да, всіх. Не просто там хлопці, мільйон на армії, ну ще нехай там півмільйона щось там робить там на оборону і так далі, а всі інші живуть своїм життям і спостерігають з телеграм-каналів, що там відбувається. Так не працює, це хибний шлях. Або ми одна нація, або будуть важ... важкі проблеми. Я єдиний ще момент хочу сказати тобі, до на ефір їхав, думав про це, може вирішити да, це. В чому ось феномен Ізраїлю. Феномен Ізраїлю в тому, що маленька країна всі дотичні до оборони. Часто в Тіктоці десь в соцмережах можна побачити. Війна закінчиться тоді, коли родичі, там, діти, депутатів підуть на війну. Звичайно, ну, фігня це. Але доля правди тут є. Тому що залученість і еліти, в тому числі, якщо умовно кажучи, всі діти депутатів будуть у війську, війна завтра не закінчиться. Але залученість влади до проблеми, спілкування на одній мові, коли ти розумієш, що як відбувається, воно буде набагато легше. От зараз є певна прірва, вона навіть стала більше. Залученості немає. Люди не розуміють, як проводиться війна, що відбувається, і так далі. Людина копичується стрес. А коли всі розуміли один одного, дуже... Швидко військовій справі, оце б набагато покращило нашу військову ну, ситуацію на фронті. Це чудові слова, дуже насправді, тому що теж так вважаю. Я вдячний тій, напевно, генерації новій, тому що я теж не вважаю себе військовою людиною. Як тільки закінчиться війна, я надіюсь, що піду з неї. І буду займатися там цивільними своїми справами. Я дуже вдячний тобі, як новій генерації, так би мовити, оцих військових, які ну внесли в цю совкову систему щось своє нове да. і таким чином Унікальне, трансформували, да. так да. тому що насправді армія до 24 лютого і армія зараз це зовсім різні армії, 100%. хто б там що не казав. Навіть по різному спілкуються військові зараз да, і да, да. раніше. Це більш така відкрита система, більш no. людяна система. І навіть десь навіть горизонтальна, незважаючи не на всю побудову армії, вертикальні історії. Так. Бо горизонтальна історія дуже-дуже ну, підсилює. Да, да, підсилює. Так, так. Сьогодні в плюс-плюс подкасті у нас був Єгор Фірсов, позивний депутат. Людина, яка була тривалий час депутатом Верховної Ради, очолювала автомайдан в Донецьку. А сьогодні служить в Збройних силах України, є оператором, головний сержант сержантний да, сержант. Є сержант. головним сержантом підрозділу аеророзвідки і не тільки аеророзвідки, як розумію, і бомбити. Часто дякую за цю розмову. Дякую за написану книгу за все, що ти робив для країни, і продовжуєш робити. Дякую.